Сьогодні, 11 жовтня, розпочали подачу тепла до навчальних закладів Тернополя. Коли ж стартує опалювальний сезон у житловому секторі міста, наразі невідомо. Все залежить від примхів погоди. А от порахувати, скільки вартуватиме тепло в наших домівках, можемо вже зараз. Опалювальний сезон на часі, і ми розпочинаємо. Кажу вам доброго вечора, як завжди працюємо у прямому ефірі і відрекомендую гостей нашої студії. Поруч зі мною Володимир Онишків, заступник директора комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» та головний інженер цього підприємства Віталій Горбунюк. Доброго вечора. Доброго вечора. 25-25-97 номер нашої студії. Якщо у вас будуть запитання щодо початку опалювального сезону, телефонуйте та запитуйте. Ну, власне, чи таки так сьогодні, 11 жовтня, розпочався опалювальний сезон? Сезон у навчальних закладах нашого міста. Чи всі котельні шкільні запрацювали, власне, тому що маємо скарги 11, 26, 6 школа. Чи які були перебої? Чи, власне... Вчора міський голова підписав розпорядження щодо початку опалювального періоду в лікарняних закладах шкільних та дошкільних навчальних закладах. Це соціальна сфера, так? Ну, будемо так казати, соціальна сфера. Відповідно до цього розпорядження, сьогодні, 8 годині ранку, котельні почали планово і поступово запускати всі ці вищезгадані заклади. Лікарні на сьогоднішній день, які окремо стоячі, вони запущені всі, тепло подається. Не запущені окремі поліклініки, які знаходяться в житлових будинках. Це технічно неможливо зробити, окремо запустити ці поліклініки від будинків неможливо. Тобто, буде розпорядження про початок опалювального періоду для всіх сфери, споживачів. Тоді буде тепло. Сфери, тоді буде тепло в цих поліклініках. Зі школами і дитсадками та ситуація? Школами, дитсадками. На сьогоднішній день не запущено, по моїх даних, значить, тепло не подається. Це середня школа номер 10. Не намагалися, тепло почало поступати, потім виникли невеликі неполадки, завтра їх усунемо, і тепло далі буде поступати. Це середня школа номер 10, дитячий садочок номер 26 на східному масиві. На Купчинського 3 відсутнє електропостачання ІТП, але це з сторони РЕМу. Нема одної фази, це є будинок творчості на Купчинського. І одна школа, ліцей номер 6 і дитячий садочок на Парасчука, вони будуть запущені завтра, тому що планово котельня багата буде запускатися завтра. Всі остальні до кінця дня, з 11-ю школою були проблеми в першій половині дня, в другій половині дня, тому що там технічно пов'язана 11-та школа пов'язана з житловим будинком. Необхідно було провести переключення, щоб житловий будинок не отримував тепло, а отримував тепло тільки школа. Так що технічно завтра ми налагодимо, перейдемо, скажімо так, будемо подавати 100% тепло всі навчальні заклади міста лікарні. Тернополя. Що стосується житлового сектору? Власне, чули ми прогнози втішні метеорологів, але чи будуть ще додаткові наради, чого можемо сподіватися, і чи відома яка ситуація, можливо, в інших обласних центрах, чи вже десь централізовано житловий сектор також з теплом? Ну, відповідно до правил, середньодобова температура на протязі 3 діб повинна бути нижче 8 градусів. Гідрометцентр дає повідомлення, відповідно, на сьогоднішній день ще 3 доби підряд середньодобова температура нижче 8 градусів не було. Відповідно, якщо температура понизиться, буде прийнято відповідне розпорядження чи підписане відповідне розпорядження міським головою, і ми готові подати тепло у всі. Ну, поки що будинки. Прогнози в нас наразі втішні. Що стосується інших обласних центрів, маємо інформацію, що опалювальний сезон уже розпочався в Харкові, Львові, Києві та Чернівцях, але так як і в Тернополі тепло подали лише в установи соціальної сфери, наші колеги з Чернівців розповіли нам також, що у них не одразу у всіх навчальних закладах стало тепло, так, тому що, як і в Тернополі, були певні проблеми з тепломережами, так, чи з підключенням. Ми запитали їх, яка в них ситуація. Давайте ми послухаємо.
Роман – учень 7 класу. Навчається хлопець в спеціальній загальноосвітній школі номер 3 у Чернівцях. Розповідає, незважаючи на те, що в його навчальному закладі батареї холодні, а в класах температура помірна, почуває себе добре. Каже, щоб не замерзнути, старається багато рухатись та тепло одягатись. Трошки замерз, трошки холодно, але в основному добре. А температура в класах різна, коливається чи однаково всі? Ну, деколи по-різному, деколи однаково. Першими тепло повинні відчути у школах, садочках та лікарнях, адже з 10 жовтня починається теплопостачання до цих установ. Директор Чернівецької спеціальної загальноосвітньої школи номер 3 Ольга Добржанська каже, поки що тепла немає. Однак переконує, зі своєї сторони все зробили та підготували. Очікують газовиків, які мають зняти пломби у котельні з газових приладів, а відтак подадуть тепло. На сьогоднішній день тепла ще поки що не подали, але вчора був запуск системи опалення. Ми не маємо власної котельні, ми опалюємося від тепломережі, послуги отримуємо в тепломережі. І вчора працівники тепломережі повністю заповнили систему водою. І ми маємо надію, що сьогодні дійсно подадуть тепло. Щоб в приміщеннях було тепло, для початку наповнюють котел водою. Про наявність її орієнтуються за показниками спеціальних приладів. Далі газові служби знімають пломби і тоді можна запускати котел. Проте тепло може бути не відразу, а протягом декількох днів. Треба буде ще раз роздушувати систему, тому що в системі воздух. І він створює такі пробки, які не дають тепло проходити. Тому треба буде ще ходити. В верхніх точках є спеціальні краники, воздушники. Їх відкривають, випускають в воздух. Тобто це ще день-два може бути йти, коли щоб все вже було запущено, щоб все було нормально. Щоб дізнатися про ситуацію в інших установах, йдемо до ще однієї школи. Тут діти розповідають, температура в класах не критична, проте залежить від поверху та розмірів приміщення. Чим більше кабінет, тим більш так прохладно. А чим менше, то більш тепліше так. В некоторих тепло, в некоторих холодно, в некоторих взагалі жарко. Коли було прохладніше, в класах було холодно. А як однаково в цих класах? Чи деяких тепліше, деяких? В деяких тепліше, а в деяких холодніше. Директор загальноосвітньої школи номер 4 повідомляє, їхній системі опалювання, в тому числі котельні, чимало років. Тому перед подачею тепла потрібно все ретельно перевірити, а це також час. Віримо і надіємося, тому що все ж таки опалювальна система, яка знаходиться в школі, вона трошечки вже такого віку пристойного. Ось, хочу вірити, що ніде нічого там не рване, нічого ніде не потечає. Хочу вірити, що без аварії ми запустимося, буде все гаразд. Загалом повинні забезпечити теплом 55 об'єктів – шкіл, садочків, лікарень. В Чернівці теплокомуненерго повідомляють, нині тепло подали до 12, у всіх решта теплішатиме поступово. Є певний об'єм робіт, які ми говоримо про те, що це налагоджувальні роботи тієї котельні. Котельні стояли півроку, їх просто так одним щелчком запускати. Ніхто нікого не запускає, тому що, по-перше, обладнання має свій регламент, інше обладнання старе, зазвичай, і обладнання півроку стояло без експлуатації. Таким чином, процес підключення опалення триватиме ще протягом декількох днів. Тоді, як у будинках городян, опалювальний сезон розпочнеться тоді, коли протягом 3 днів середньодобова температура буде не вище 8 градусів тепла. Ось бачимо, що приблизна ситуація майже у всіх обласних центрах України. Мені підказують, що у нас вже є телефонний дзвінок, якщо ви ще на лінії. Доброго вечора. Добрий вечір. Так, будь ласка, запитуйте. Я би хотіла сказати тому пану Добродію, що він говорить, що 3 дні має бути середня добова нижче 8 градусів. Але чому середня добова, а не вночі? Адже ж йде мова про ніч, в день можна і ходити туди-сюди. Як же ж помити малу дитину? Що вони собі таке вигадали? Середня добова. Якщо зимою середня добова, вони котельні з 12 до 4 виключають тепло, просто-напросто виключають, бо нема ні лічильників, нічого, і нічого не можна доказати, скільки треба платити. Чому в такі
холодні дні не можна включити вночі, а день, я вже згідно, день можна потерпіти. А вночі неможливо спати, я вже спиш під ватними одіялами і закриваєш дітей, і не можна, це ж скільки хвороб вже почалося. Дякуємо, ми зрозуміли ваше запитання, ваш коментар, 25-25-97, номер нашої студії. Якщо у вас будуть запитання, коментарі, телефонуйте, будемо раді їх почути і відповісти. Отож, власне, ми розуміємо, що це норма закону, певно, так, і ми нічого не змінимо. Це документи. Є ряд правил, правила технічної експлуатації теплових установок і мереж, тобто, правила підготовки теплового. Ні, це є нормативні документи. Відповідно до цих нормативних документів передбачено, що середньодобова температура повинна бути нижче 8 градусів. А щодо виключання вночі, місто Тернопіль є специфічне. В нас гаряча вода подається по графіку. Мережі, які були прокладені у свій час, ще вони прокладені за Радянського Союзу, вони не були розділені окремо на трубопроводи, які постачали, які підігрівали теплоносій, який йшов на підігрів гарячої води. Відповідно, в години подачі гарячої води ми перегріваємо населення. Тобто температура теплоносія в частині опалення. Так, температура теплоносія, яка йде на житлові будинки, значно вища від тої температури, яка би мала йти по затвердженому температурному графіку. Тобто, відповідно, якщо ми в день це є... виключимо опалення, тепло, значить не буде тоді Значить, є температурний графік. Відповідно до цього температурного графіку, коли на вулиці, там, скажімо, 8 градусів тепла, температура теплоносія в нагрівальних приладах, яка йде в нагрівальні прилади, повинна бути 40 градусів. Угу. Але для того, щоб подати гарячу воду, ми повинні підтримати цю температуру теплоносія не менше, як 70. Відповідно, ми в години подачі гарячої води цю температуру теплоносія в квартири подаємо, перегріваємо. Ми бачимо і відкриті квартирки в будинках, що люди провітрюють, бо їм зажарко. І, відповідно, в період, в нічний період ми зменшуємо цю температуру або виключаємо взагалі. Це називається регулювання тепла пропусками. Тобто кількість теплоти, яку ми виробили і віддали тепла, ми потім її, будемо так казати, не використовуємо чи не виробляємо. Відповідно, зараз ви в місті чули, що йде програма встановлення індивідуально теплових пунктів. Так, ми про це поговоримо пізніше. Таким чином ми зможемо регулювати подачу тепла самостійно. Так. Але це згодом. Власне, що у нас з ціною на газ і тарифами? Пане Володимире, що зміниться? Йшла мова про зростання тарифів, але я так розумію, що все залишається поки що без змін, і власники індивідуального опалення будуть платити так 6,9, близько 7 гривень, а власники, ті, хто має централізоване теплопостачання, що з тарифом на сьогодні? Чи вже визначили? Ну, чи без змін? Ви говорите про ціну газу. Ну, ми так, надаємо ми послуги, що... так, ми надаємо послуги з централізованого опалення. Ну, і в першу чергу цікавить мешканців як споживачів. То щодо тарифів на опалення і на гарячу воду, вони поки що залишаються без зміни. Зараз в нас відбулися зміни буквально вчора було прийнято рішення виконкому про встановлення тарифів на теплову енергію, але це тільки для бюджетних установ. Це було пов'язано з тим, що з 1 квітня подорожчав на 60% газ для виробництва тепла бюджетним установам, і відповідно зросли витрати підприємства, і відбулася зміна тарифу, підвищення тарифу. На себе братимуть ці витрати міська влада, наскільки я розумію. Так, якщо це стосується Тернополя, сільська, місцева громада. Тобто нас ніяким чином не має стосуватися так, Це стосується споживачів бюджетних установ. Тобто є бюджетні установи, які фінансуються з міського бюджету, державного. Але це велике зростання, так? Тобто це... Так, зараз це щодо бюджетних установ відбулося досить значне зростання. Це 43%, але в січні минулого року тариф був приблизно такий самий. Просто в грудні ще був тариф досить високий, потім Кабмін знизив ціну газу на виробництво тепла для бюджетних установ, відбулося зниження тарифу, а потім спершу буквально протягом одного кварталу діяв низький тариф, ціна газу, шокової терапії, а зараз для місцевої влади не буде. Газ подорожчав і відбулося підвищення тарифу. Що для людей, для населення, для скільки вартуватиме метр квадратний? Для населення тарифи залишаються такими самими, які діяли в минулому опалювальному сезоні. Це по опаленню базовий тариф 30 гривень 52 копійки за квадратний метр.
і гаряча вода 72 гривні 67 копійок, це якщо рушники-сушильники підключені до системи гарячого водопостачання, і 67 гривень, якщо не підключені. Стосовно опалення, мешканці вже знають, тому що це вже другий опальний сезон. При тарифі, який встановлюється однаковий на кожен місяць, фактично нарахування плати відбувається в залежності від температури зовнішнього повітря. Тобто можемо очікувати, що власне початок опалювального сезону, це кінець жовтня, початок листопада, будемо платити, напевно, менше. Так, якщо погода буде сприятлива, температури тепла, невисокі температури, то нарахування буде низьким. Тобто принцип такий, чим холодніше, тим більше нарахування плати. Ну, а вже з встановленням індивідуальних теплових пунктів і будинкових лічильників, тому що вже зараз відбувається досить масове встановлення будинкових лічильників, буде відбуватися перехід на нарахування плати за показниками будинкових лічильників. З врахуванням вимог закону про комерційний облік. Ну, власне, якщо ми вже почали про це говорити, то пригадую, що в кожному, тепер норма закону, так, що в кожному багатоквартирному будинку має бути лічильник загальнобудинковий. Ну, як альтернатива, це і тепер. Хороша альтернатива, найкраща. Скажіть, що на зараз, скільки вже встановили і скільки плануємо до початку дії цього закону. Це до липня, наскільки я розумію, так? Про загальнообов'язкове? Ні. Там йде показником є січень, грудень 18-го року. Ага, тобто ще маємо багато так, часу, маємо але... ще багато часу. І повне охоплення 100% законом зобов'язує до тобто кінця наступного року. Тобто вже тоді, коли треба року. Буде платити штраф, так. То ще до того ще далеко. Що у нас з ІТП, скільки таких будинків? Ну, не тільки ІТП, тому що підприємство не тільки в складі ІТП встановлює теплові лічильники, але й встановлює окремо в житлових будинках, в яких є ряд будинків, в яких неможливо встановити ІТП з різних причин. Ним відсутні приміщення, система опалення, внутрішньобудинкова мого будинку не має можливості підключення цього ІТП, або, скажімо так, споживачів дуже багато є з автономним опаленням, що недоцільно встановлювати індивідуально теплові пункти в такі будинки. Відповідно, є в місті 9 будинків, по яких проводилось нарахування по лічильниках вже в попередні опалювальні періоди, і цього року підприємство встановило ще в 9 будинках теплові лічильники, по яких вже почне проводити нарахування з наступного опалювального, чи відповідно до розпорядження міського голови, з цього опалювального періоду. В складі індивідуального теплового пункту на сьогоднішній день встановлено 69 приладів обліку теплової енергії, але ці теплові пункти ще не введені в експлуатацію наразі і, скоріш за все, не в всіх будинках буде з початком опалювального періоду, а вже в ході введення в експлуатації цих теплових лічильників по ходу опалювального періоду будемо нараховувати з якоїсь певної межі, зафіксується, складеться акт з головами ОСББ або з представниками балансоутримувачів, складається акт, перші показники, і тоді вже під час опального періоду ми можемо перейти на нарахування по теплових лічильниках. Так що на сьогоднішній день встановлено 69 в складі ІТП, це є 39 житлових будинків. Ну і роботи далі продовжуються і будуть продовжуватися і під час опального періоду. Тому що ІТП, вони, підрядник їх буде доставляти і готується приміщення, ці ІТП будуть безпосередньо в приміщення доставлятися і проводитися підготовчі роботи для того, щоб підключити їх до системи загальнобудинкової. Тобто, чи правильно я розумію, що власники будинків, де є ІТП, вони платять за метри кубічні, так? А не за газ? Ні. За теплову ні. енергію. За теплову енергію. Будь-якому випадку будуть платити за гіокалорії. За зараз... гіокалорії. Так. Тобто вони мають і свої метри квадратні, але і також гіокалорії, тому що це ж... Якщо буде лічильник, тоді будуть платити за відповідно по показниках лічильника. Всі інші поки що платять за метри квадратні, і це 30 гривень 52 копійки. Працюємо у прямому ефірі, якщо вас будуть запитання, говоримо про старт опалювального сезону у будинках соціальної сфери, вже
вже він стартував сьогодні в навчальних закладах міста Тернополя. Що стосується житлових будинків, то ще невідомо, тому що синоптики передають поки що гарну погоду навіть до плюс 18, плюс 19 градусів. Власне, хочу згадати щодо заборгованості комунального підприємства. Ми пригадуємо, коли відключили нам гарячу воду через велику заборгованість підприємства перед «Нафтогазом». Що маємо на сьогодні? Хто погасив цю заборгованість? Чи населення цих 34 мільйони, чи з іншого джерела? І чи не вплине ця заборгованість далі на тариф новий, так, в опалювальний сезон? Ну, заборгованість не погашена, тобто на сьогоднішній день борги підприємства перед НАК «Нафтогаз» залишаються в обсязі порядка 160 мільйонів гривень. Ну, відбувається поступова оплата поточних і часткове зменшення заборгованості, але сума боргу залишається досить великою, і це є проблемою для підприємства. Тобто цю проблему ми відчули в зв'язку вже літом, коли було припинено подачу газу і припинено подачу гарячої води в зв'язку з цим. Ну, і підприємство, і в першу чергу міська влада приймає всіх зусиль для того, щоб підприємство було з теплом. На рівні міського голови відбуваються перемовини і в уряді, в Мінрегіонбуді, і безпосередньо в НАК «Нафтогаз» і України, щоб заручитися отриманням газу безперебійно в опальний сезон. Ну, в принципі, надіємося ще, що урядом буде прийняті якісь рішення, які дозволять, тому що ми не одні в такій ситуації, які дозволять під час опалювального сезону безперебійно відбирати газ для надання послуг в першу чергу населенню. Тобто може бути така ситуація, що нам ще під час опалювального сезону скажуть, що віддавайте борги, бо... Ні, ну питання «віддавайте борги», вони постоять постійно. Тобто... Ну, область заборгувала 809 мільйонів гривень. Заборгованість за спожиті енергоносії 809. Тобто, ну, нам здавалося, що це заборгованість всієї України, а кажуть, ні, лише області. Ну, ви візьміть наших 160, а решту не наші борги. Тобто, це є борги населення в просто газ на автономне опалення, чи просто на опалення газове і газові плити і так далі. Просто, скажімо, теплопостачальні підприємства і газопостачальні, які постачають газ населенню, зовсім в різних умовах. Тобто для того, щоб газовики отримали газ для населення, ну, який безпосередньо населення, достатньо мати ліцензію і договір. А для того, щоб теплопостачальні підприємства отримали, Кабмін поставив дуже багато вимог. Тобто 90% рівень оплати, не нижче рівень оплати, не нижче за газ, не нижче 90%, або наявність договору реструктуризації, або таких 7 або. Тобто виставлені багато умов. Ну і відповідно частково, ну, скажімо, через борги споживачів, частково через невідповідність тарифу підприємство не спроможне розраховуватися за газ, тому опинилось в таких умовах. Ну, але наразі ми не повинні хвилюватися, що заборгованість така є. Так, треба надіятися, що будемо отримувати газ. Ну, власне, ми говорили про ІТП. Дуже мало в нас поки що мають індивідуальні теплові пункти. Всього в нас 754 будинки в Тернополі, так? З централізованим теплопостачанням. Ну, власне, є ймовірність, що під час того, коли встановлюється ІТП поступово, так, тариф, в принципі, буде зменшуватися загальний. Чи на тариф це ніяким чином не вплине? Ну, щодо тарифу, ну, питання, тобто, чим більше людей таким чином питання встановлення тарифу, воно дуже інерційне. Тобто це не відбувається за місяць, за два. Ну, поки що не встановлені ІТП. Ну, по-перше, ІТП, вони йдуть як за грантові кошти, тобто вони, скажімо, перше, це велика вигода для мешканців, тому що
якщо б це були позичені кошти чи кошти підприємства там в складі тарифу, то тоді мешканцям прийшлось би відшкодовувати протягом декількох років вартість цих лічильників, а вони є досить дорогі. У нас основна, в принципі, основна маса лічильників буде встановлюватися за рахунок грантових коштів, тобто безповоротних, і відповідно мешканці за них не будуть, вартість лічильників не будуть відшкодовувати. В інших випадках це буде перекладатися на мешканців, саме вартість лічильників. У нас ні. Чи є ймовірність того, що цього опалювального сезону будуть запущені котельні на торфі? Ймовірність, можливість. І як це вплине також на тариф? Чи в нас вже тариф є фіксований і все? Що би в нас не відбувалося? Чи ІТП, чи кожен встановить загальнобудинковий лічильник, чи будемо економити іншими видами опалення? Так, нічого вже на тариф не вплине. От мене, власне, цікавить лише ця норма, як вплине на тариф, якщо зможемо запустити. Котельні на торфі – це взагалі не є питання нашого підприємства. Так що, якщо власник цих котелень буде виробляти теплову енергію, і теплова енергія буде дешевша від собівартості нашої продукції, відповідно, ми зможемо цю теплову енергію купляти з вигодою для підприємства. Відповідно, але якщо не буде запускати ці котельні власник, то це питання не наше. Ми розуміємо, але просто що на тариф це під час опалювального сезону обсяги, може вплинути. Можливі обсяги придбання теплової енергії, яка виробляється з торфу, вони і настільки незначними, що вона теплова енергія була там в два рази дешевша, що реально не буде. Вона буде приблизно такою ж, як і наша. От, і тому на тариф не вплине. На збільшення однозначно і на суттєве зменшення не вплине. Тому що обсяги настільки незначні, що вони просто не впливають на ситуацію. Тут питання в іншому. Питання в тому, що йде диверсифікація видів палива. Якщо в нас нема газу, в нас борги по газу, відповідно, тут є постачальник, який нам може запропонувати теплову енергію. І цю теплову енергію ми можемо купити і транспортувати чи постачати нашим споживачам. Тобто це питання в першу чергу диверсифікації видів палива, тому що 100% залежність від газу, вона, бачите, в якій ситуації ставить підприємство, не тільки наше підприємство України, тобто залежність від одного постачальника. Хочу нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі, і через кілька хвилин в нашій студії ми будемо говорити про те, як економити на теплі. Будемо говорити про субсидії і зміни в нарахуванні та перерахунку субсидій з 15 жовтня. А поки ще кілька слів говоримо про те, власне, щодо заборгованості населення, що грозить боржникам на сьогодні. Чи є в нас такі злісні боржники і, власне, так, чи можемо відключати, чи не можемо відключати? Яка? Законодавча база залишається тою самою, роботи з боржниками. І на сьогоднішній день борги населення близько 31 мільйона гривень. Але, в принципі, половина цих боргів – це борги більше як п'ятирічної давності. Тобто, в основному вони накопичені боржниками, які не платять роками, десятками років. Проти таких боржників вживаються всі можливі заходи. Тобто є боржники, по яких є 5 і 6 рішень суду, але тобто забрати якесь майно чи ще щось? Немає. Ну, от, буквально вчора бачив відповідь виконавчої служби. Громадянка 27 років, не працює, зарплати немає, пенсії немає, вкладів в банку немає. І все, виконавча служба просто ставить нас до відома, що вона нічого не може вдіяти. І так з більшістю тих споживачів, які нам заборгували основну суму боргу. Сума боргу в 30 мільйонів, 31 мільйон, це, з одного боку, це є невелика сума, це половина місячного нарахування в холодний місяць зимовий, але в той же час це є досить, з іншого боку, це є досить значна сума. І поки, скажімо, якихось радикальних, поки не зміниться законодавча база, підприємство не зможе вплинути. Тобто ми впливаємо в міру можливості по тій законодавчій базі, яка є.
Хочу ще зазначити, вже коли стартуватиме опалювальний сезон у житловій сфері міста Тернополя, коли до системи теплопостачання будуть вже підключені всі житлові будинки, а їх 754, нагадайте, що відповідальність, власне, за постачання тепла – це на ЖЕКах і на ОСББ до нашої квартири. Щоб ми розуміли, що, от скажуть, так, з 15-го, 17-го чи з 19-го жовтня стартував опалювальний сезон, а дорого доведеться платити, і потім зазначимо, що не всі зможуть отримати субсидії, а можуть бути проблеми, і тут, власне, до кого звертатися і як убезпечити себе від того, щоб не було чи завоздушень, чи інших ситуацій, коли тепла не буде, а платити доведеться. В складі, скажімо так, тарифу на послуги, на утримання будинків є передбачена стаття чи передбачений там розхід коштів, які йдуть на обслуговування інженерних мереж. Тобто всі кошти, щоб мешканці розуміли, за обслуговування цих інженерних мереж вони платять, ну, так називаємо ЖЕКом. Це є приватні підприємства, які обслуговують житловий фонд. Відповідно, в їхні обов'язки входить регулювання, запуск системи опалення, налагодження, розвоздушування системи опалення. Тобто це є завданням ЖЕКів. Ми постачаємо до ІТП, до теплового пункту, буде так казати. Де будинки мають ІТП, це безпосередньо в ІТП. Де ще не обладнані, це є в кожному будинку тепловий вузол. Ми до теплового вузла подали тепло. Далі займається ЖЕКи чи приватні підприємства, які обслуговують. Відповідно, зараз в місті створено декілька аварійних служб цих приватних підприємств, є в кожному мікрорайоні міста, і в випадку аварії чи якихось затоплень, витоків, мешканці повинні звертатися в ці служби. Підприємство «Теплокомуненерго», воно не обслуговує житловий фонд на сьогоднішній день. Ну і, власне, щодо лічильників загальнобудинкових, чи є в нас, окрім ІТП, вже будинки, які встановили такі лічильники? Так, так, є 9 будинків. 9 будинків, це Бандери 74, тобто Бродівська. Це просто прилади обліку окремо теплової енергії, окремо, про яких проводиться нарахування. Проводилися попередні періоди, є в яких встановлені, і з цього опального періоду будуть проводити нарахування. Чи ж означає, що окрім опалення за метри квадратні, так, власної квартири, вони ще будуть платити за сходові клітки, так? Ну, тобто, зараз будуть платити тільки цю суму показів теплового лічильника. Тобто я не можу зрозуміти, чим їхня платіжка відрізнятиметься від платіжки. Вони будуть платити за немає фактичну теплову енергію, яку використав їхній будинок. Вони будуть платити просто по факту. За гігакалорії. За гігакалорії. Не за метри квадратні, а за гігакалорії. Так, не розрахунковим шляхом не буде нараховуватися. Відповідно, фактично спожита теплова енергія будинком в цілому. Це може бути як більше, так і менше. Так, у нас є такі приклади. Лукяновича 1, будинок, він прийшов комплексну термомодернізацію, вони, мешканці будинку, встановили собі ІТП за свої кошти, там було співфінансування з міською радою, відповідно, в них платіжки в опалювальний період найнижчі в місті. Угу. Тобто тут ще можливість зекономити, а здавалося, що якщо ми поставимо загальнобудинковий лічильник, то в будь-якому випадку витрати зростуть, тому що доведеться ще оплачувати за сходові клітки. Це залежить від господарів будинку. Щоб всі люди розуміли, що вони є господарями будинку, це є співвласники багатоквартирного будинку. Тобто всі мають приватну власність, і вони відповідальні за це житло. Вони думають, що люди мають тільки квартиру, а людям належить цілий будинок. Відповідно, як вони отримують горище, як вони отримують підвал, як вони закривають двері в під'їзди, це все впливає на тепловтрати в будинку в загальному. І тобто навіть в процесі опалювального періоду, коли почнуть встановлювати ці загальнобудинкові лічильники, то в принципі система нарахування оплати за тепло буде змінюватися. Правильно я розумію? Так. Тобто, наприклад, в жовтні ми заплатили за такою системою, встановили, ввели в експлуатацію, і там лічильники вже платимо за іншою системою, за гігакалорії, а не за метри квадратні. Так. В процесі встановлення таких багатоквартирних. Так, згідно закону про комерційний облік, який набрав чинності, Кабінет міністрів має розробити це орієнтовно до лютого місяця методику розподілу плати між мешканцями будинків з при нарахуванні плати за будинковими лічильниками. Тобто ще появиться методика, яка деталізує весь механізм поділу плати між мешканцями.
Ну, тоді чекаємо цієї методики. Поки що, власне, нічого не змінилося в оплаті і в тарифі. Це 30, трошки більше 30 гривень за метр квадратний будемо платити за тепло. Далі ми поговоримо, як економити. Буде розмова про зміни і перерахунок субсидій. Але, власне, опалювальний сезон, наскільки ми вже зрозуміли, це прерогатива більше міста. Як я вже сказала, близько 800 будинків обладнані централізованим теплопостачанням. До слова, в області таких будинків лише 40. Втім, рішення про подачу тепла в будинки соціальної сфери також вже прийняли кілька районних центрів. Давайте послухаємо коментар виконуючої обов'язків начальника управління житлово-комунального господарства облдержадміністрації. В області на сьогоднішній день підключено розпорядження про початок опалювального періоду, видано 6 райдержадміністраціями, 3 містами обласного значення – Тернопіль, Чортків і Кременець, і 2 об'єднаними територіальними громадами. Варто зазначити, що опалюється лише соціальна сфера – дитячі садочки і лікарні. Житлові будинки не опалюються на сьогоднішній день ніде. Температура повітря, яку ми моніторимо кожного дня разом з гідрометцентром, бо це повинно бути визначено відповідно до норм середньодобова, температура повітря на сьогоднішній день 8 градусів. Тобто підстави є, але вона середньодобова не понижається. Хоча варто сказати, що синоптики нам обіцяють потепління з понеділка, ми очікуємо 18-20 градусів тепла. А коли котельні запустяться, то зупинити цей процес вже неможливо. Першим розпорядженням про початок опалювального періоду в області видав міськвиконком міста Кременця. Технічно котельні готові до запуску. Хотілося б зробити зауваження таке, що коли будуть підключені житлові будинки, які мають централізоване опалення, до нас звертається дуже багато споживачів про те, що немає тепла у квартирах. Ми повинні всі чітко знати, що котельні подають тепло до входу у будинок. Всі внутрішні труби, внутрянка, як ми їх називаємо, це є в компетенції або ОСББ, або ЖЕКів. Виходить така ситуація, як в народі говорять, за воздушені батареї. Так що попросимо населення у випадку холодних батарей звертатися до ЖЕКів або до ОСББ. Проблемою в цьому опалювальному сезоні є, звичайно, енергоносії. На сьогоднішній день теплопостачальні організації мають велику заборгованість за спожитий природний газ. Це порядка 190 мільйонів гривень. Але, як завжди, основним боржником перед теплопостачальними організаціями є населення. Борг населення складає 49,5 мільйонів гривень. Хотілося б принагідно звернутися до населення, допомогти нашим підприємствам зменшити свої борги і виконати свій обов'язок по оплаті житлово-комунальних послуг. На сьогодні тарифи для населення залишаються такі, як в попередньому році. Ну, ось бачимо, якщо ми говоримо про індивідуальне опалення, ціна на природний газ для населення могла бути підвищена з 7 до 8 гривень за кубічний метр. Відповідні розрахунки напередодні провело Міністерство енергетики та вугільної промисловості, однак через низьку платоспроможність населення в уряді вважають, що така ціна є неприйнятною, відтак без змін. Ті, в кого індивідуальне опалення, за метр кубічний газу будемо платити 6 гривень 90 копійок, як було і минулого року. А кому таки вдасться ще й зекономити на опаленні, говоримо далі. У нашій студії директор департаменту соціального населення Тернопільської облдержадміністрації Вадим Боярський. Доброго вечора. Доброго вечора. Ну, власне, знову кажу, що працюємо у прямому ефірі. 25-25-97 номер нашої студії. Якщо у вас будуть запитання чи коментарі, будь ласка, телефонуйте. Ну, і перше запитання, коли буде перерахунок субсидій на опалювальний період? Перерахунок юридично розпочинається з 15 жовтня. Для тих людей, які користуються індивідуальним опаленням з використанням природнього газу, для тих, хто користується централізованим опаленням, ті громадяни чекають рішення органів місцевої влади, власне, по початок опалювального періоду. Разом з тим, всі управління соціального захисту проводять вже перерахунок, який відбудеться з 15 жовтня, але технічно ми вже проходимо всі процедури, ми отримали всі дані від фіскальної служби,
по всіх одержувачах субсидій про доходи ми отримали всі дані від пенсійного фонду недавно, але вже отримали в повному обсязі. Ми також отримали певну інформацію уточнюючу від громадян, які треба було уточнити інформацію. І управління приступили до перерахунку субсидій на опалювальний період. Телефонний дзвінок наче в нас є, мені підказують. Якщо так, доброго вечора. Доброго вечора. Так, будь ласка, запитуйте. У мене таке питання до вас. Будь ласка, я живу у багатоквартирному будинку. І частково по моєму стояку сусіди мають індивідуальне опалення. Проходять труби загальні по стояку, які подається мені тепло, і одночасно вони отримують тепло. Скажіть, будь ласка, чи буде їм здійснюватись нарахування за таке тепло централізоване? Тому що виходить, що я оплачую це. Ми зрозуміли ваше запитання, дуже дякую. Воно було б чудово, якби ви адресували його до наших попередніх гостей, але я, знаючи ситуацію, вже вам зможу відповісти, що, власне, те, про що ми говорили, про загальнобудинкові лічильники, які обов'язково мають бути встановлені до січня 2018 року, і, власне, в лютому, як говорив наш попередній спікер, буде певна нормативна база, і ті мешканці, які користуються індивідуальним опаленням, але в них залишені стояки від централізованого теплопостачання, також будуть певний коефіцієнт оплачувати. Це за попередньою інформацією, ми маємо такі дані, але, власне, чекаємо лютого, коли буде це рішення, і чекаємо, коли у вашому будинку буде загальнобудинковий лічильник. Лише тоді вони зможуть оплачувати за тепло, яке йде від цього стояка централізованого теплопостачання. Ми говоримо про субсидії, як зекономити. Якщо у вас будуть запитання до нашого гостя, телефонуйте 25 25 97. Ну, отож, про те, як буде перерахунок, і ми ще поговоримо трішки пізніше. Скажіть нам про основні нововведення з цього опалювального сезону. Ну, найперше, про скорочення нормативів споживання. Чи не буде воно занадто болючим, і чи не відчуємо ми так десь обтяження для нашого гаманця, порівнюючи з минулим роком, через скорочення нормативів, власне? Ми маємо... Якщо ви пам'ятаєте, то перша норма на природний газ для опалення на 1 метр квадратної площі становив 7 метрів кубічних газу. Це була перша норма. Так. І при цій нормі було недовикористано державних коштів субсидій. Позаминулий опалювальний період 1 мільярд 500 мільйонів гривень, які були... З Тернопільщини. Мільярд. Які були повернуті до бюджету. Після того було скорочено норматив до 5,5 метра кубічних за 1 метр опалювальної площі. І тоді скільки ми повернули? І ми повернули минулий опалювальний період, ми повернули понад 500 мільйонів гривень зі всієї Тернопільщини. І зараз, власне, в травні була прийнята ця зміна цього року, яка вступає в силу зараз, тобто на опалювальний період, це зменшення на 0,5 куба на 1 метр квадратної площі опалювальної. І тому буде 5. І, власне, коли ми повернули 550 мільйонів гривень з Тернопільщини до державного бюджету, я думаю, що власне суттєво це не суттєво не вплине на розмір субсидії. Але, ну, звичайно, кожного субсидія індивідуальна. Так, в когось є субсидія більша, наприклад, 3 тисячі, 5 тисяч, а в когось є 100 гривень. Ну, тобто на цих людей може вплинути? На розмір субсидій цих людей воно, напевно, вплине. Але якщо є в кого була, хочу заспокоїти, бо в більшості, хто опалює природним газом, була економія більшості людей. Тому що в нас 130 тисяч домогосподарств мали право на монетизовану субсидію. І, власне, оці 130 тисяч домогосподарств мали суттєву економію. Тобто ми можемо говорити, що взагалі на ці домогосподарства оця зменшення норми не вплине. Давайте перше послухаємо телефонний дзвіночок, який в нас вже є на зв'язку. Доброго вечора. Алло. Так, будь ласка, запитуйте. Алло. Так, ми вас чуємо, запитуйте, будь ласка. Алло, ви слухаєте мене? Так. Я пенсіонер військовий, мені 97 років. Я до цих пір не платив. Ні, в мене була пільга на двох чоловік.
Дружина тепер померла вже 2 роки. І тепер я живу в однокімнатній квартирі один. От і маю пільгу 100% на воду, на комунальні послуги, на всі. Повинен її чи зараз я платити знову ту бо мені не нагадують по телевізії зараз мовлять про це, що будь-то платити повинен якусь частину за квартиру, за компослуги. Зрозуміло запитання? Я зрозумів запитання. Хочу відповісти вам, що, власне, ми не знаємо площі вашої квартири, але норма ваша зменшиться соціальна, в межах якої надається пільга. Але тут треба порахувати, тому що є 35 метрів квадратних на сім'ю дається, і 13,6 метра квадратних опалювальної площі дається на одного члена сім'ї. Тобто залежить від того, якщо ваша квартира десь в межах 45 квадратів опалювальної площі, або 40, до 50, скажімо так, то вам не варто переходити на субсидію. Але я думаю, що було би добре вам перетелефонувати і показати всі свої дані щодо місцевого управління соціального захисту на Лисенка 8, якщо це Тернопіль, я розумію, і проконсультуватися, тому що вони мають повністю інформацію про вашу пільгу і опалювальну площу, вони вас проконсультують індивідуально. А якщо площа дуже, скажімо, більше квартири, можливо, це трьохкімнатна квартира і більше, тому норма пільги на пільгу не покриє, як на одну людину, і вам потрібно було би добре звернутися за призначенням субсидії і порахувати, що буде вигідніше, чи субсидія, чи пільга. Чи правильно я розумію, що переважно більшість пільговиків і пенсіонерів на літній період від субсидії відмовлялись, тому що вона в них виходила нульовою, і переходили знову на пільгу, так, якщо ми говоримо про пільгові категорії. І так їм було вигідніше. Тепер, якщо знову на зимовий період, в них тепер начебто мала би бути вже субсидія не нульова, так, а значна сума, але вони можуть вибирати або пільга, або субсидія. Тобто ми знову до того часу прийшли, коли ми маємо вибір. Пільговики мають вибір. Це, власне, цей випадок, про який ми зараз говоримо. Ті пільговики, які вирішать, що краще їм вигідніше оформити субсидію, мають написати заяву і все розпочати знову спочатку. Звернутися субсидії за новим призначенням, так. Бо субсидія припиняється з причини якої? Подання заяви. Значить, якщо є заява на припинення, то мусить знову відбуватися нове призначення субсидії. Що в нас далі щодо нововведень, якщо ми говоримо про доходи? Тому що навіть якщо доходи в нас не змінюються, так, тариф не змінюється і житлова площа також, але субсидія буде меншою. Мова йде про, якщо ми говоримо про норму, то ми вже говорили, скажімо, зробили невеличкий аналіз, що це суттєво не вплине, на мою думку, щодо доходу. Дохід тепер, коли ми мали, що дохід брався за 12 місяців попередній постанові, то зараз буде дохід братися за 6 місяців. За півроку. Тобто, якщо субсидія буде перепризначатися 1 травня, перше перепризначення, то дохід буде братися за 3-4 квартал попереднього року. Якщо субсидія буде перераховуватися на опалювальний період, як зараз проводиться перерахунок, то дохід буде братися за 2 квартали поточного року. Тобто в даній ситуації на цей час ми маємо 1-2 квартал 2017 року. Тобто це 2017 рік, коли були підвищені соціальні стандарти. Чи можемо ми сказати, що через цю норму кількість субсидіантів і розмір субсидій зменшиться? Не можемо цього сказати, тому що ми зараз маємо вже 230 тисяч домогосподарств, які по факту будуть отримувати субсидії в опалювальний період. Я думаю, що близько кількість субсидій буде збільшена до 240 тисяч, ми так прогнозуємо, в цей опалювальний період. І, власне, якщо би говорити, там, де були зростання соціальних нормативів і соціальних стандартів в цьому році, і збільшення мінімальної заробітної плати, то, власне,
також кожну індивідуально, тому що багато, наприклад, виплат, особливо в бюджетних установах, якщо, скажімо, були до використання коштів на заробітну плату, то нараховувалися там премії, нараховуються в 12-му місяці, в кінці року завжди залишки коштів, які зекономила установа чи організація, це, чи підприємство, вони виплачують перед Новим роком, тобто в кінці року. І бачать всі свої фінансові можливості, зекономлені кошти по фонду оплати праці. І, власне, тут питання в кожного індивідуально, чи це просто наближені доходи до реального часу. Хтось мав велику зарплату у 2016 році, а у 2017 меншу зарплату, то він відповідно буде мати більшу субсидію. Хтось навпаки. Тобто в кожного індивідуально. І субсидія, власне, з того виходить, що принцип призначення субсидії – це виключно від доходу. Ну, давайте, аби чіткіше зрозуміти, що стосується доходу так за останні 6 місяців, які будуть враховувати при призначенні субсидії, подивимося невеличку інфографіку. Прошу відео до ефіру. Раніше до уваги брали прибуток громадян за минулий рік. Відтепер на опалювальний сезон 2017-18 років субсидії призначатимуть по доходах за перший і другий квартали цього року. А на неопалювальний період, тобто з 1 травня 2018-го за третій і четвертий квартали. Нововведення Кабміну від 1 жовтня стосуються і родин, у яких діти досягли 14-річного віку. Зараз ми їм автоматично проведемо перерахунки, однак протягом 2-3 місяців обов'язково необхідно по вказаним дітям, які входять в склад одержувачів субсидій, вирішити питання одержання паспортів і ідентифікаційних кодів. Ну, власне, повертаємося до нашої розмови. Що це за нововведення про 14-річних? Це щось нове, щось відоме, чи це нововведення, яке стосується студентів, власне? Можливо, не так мої колеги зрозуміли. Ну, власне, при призначенні субсидії в декларації треба показати реквізити, скажімо, тих людей, які претендують на субсидії. Якщо це, я можу це прокоментувати так, що якщо це дитина, яка ще не має права на виготовлення паспорту, то вказується свідоцтво про народження. Серія, номер. Якщо ж це дитина, чи, скажімо, коли наступає термін виготовлення паспорта, то в людини то має бути виготовлений паспорт, і він має зазначений бути в заяві та декларації. Розумію. Перед цим ми говорили про те, що 240 тисяч домогосподарств мають право, матимуть право на призначення субсидії в зимовому періоді, тобто зараз, в опалювальному. В цей самий період минулого року скільки це було домогосподарств? 230 тисяч. Тобто ситуація не змінюється? Не змінюється. В межах, я думаю, що в межах 10 тисяч це ситуація по області, це невелика цифра, хоча це велика цифра, але разом з тим в відсотковому вимірі вона невелика. Далі маємо ще одне нововведення щодо заборгованості. Тепер боржники будуть без субсидій. Чи визначили вже розмір цієї суми боргу, через яку субсидії не призначатимуть? Власне, у цих останніх змінах, які внесені Кабінетом міністрів України, там було чітко прописано порядок. Тобто заборгованість має на підставі, скажімо, якої не перепризначається субсидія, має складати 2 місяці, не менше. Бо раніше була просто заборгованість. А тепер заборгованість не менше 2 місяців. Тобто, якщо в мене за один місяць є 10 тисяч гривень заборгованості? Ми розуміємо, що це є поточна заборгованість. Тому що оплата... Ми розуміємо, влітку була... Не тільки влітку, але оплата йде за попередній період. Давайте ми зараз продовжимо говорити, але перше послухаємо телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Доброго вечора. Алло, добрий вечір. Так. Добрий вечір. Я хотів задати таке питання. Коли можна буде отримати субсидію за жовтень на руки? Як би знати, яка норма, як палити от в жовтні? А у вас індивідуальне опалення? Чи індивідуальний центр... будинок, так. Індивідуальний будинок. Дякую. Дякую за запитання. Власне, це, що я говорив на початку програми, що управління соціального захисту вже приступили до перерахунку субсидій. Разом з тим, після 15 числа це буде офіційно запущений цей механізм. І ми надіємося, що ми вийдемо на
доставлення повідомлень про, власне, про отримання, про перераховану субсидію, де буде вказано норми обов'язкової плати і всі інші реквізити, про які ви питаєте. І вони будуть до кінця жовтня доставлені одержувачам субсидії. Власне, ви можете після, я думаю, числа 20 жовтня, і всі громадяни можуть звернутися в місцеве управління соціального захисту для того, щоб взяти цю інформацію. Прямий ефір 25-25-97. У нас ще кілька хвилин. Маєте можливість поставити свої запитання. Говоримо про субсидії. Ну, власне, заборгованість за 2 місяці. Ще раз нам поясніть, 2 останніх місяці, 2 будь-яких місяці. Чи певна сума в нас є? Тому що... Ми маємо період. Якщо житлово це фіксує, це чи моніторить наявність заборгованості кожна обслуговуюча організація. І ось обслуговуюча організація бачить, що цей заявник чи одержувач субсидії і користувач послуги, він заборгував вже понад 2 місяці, не оплачує там обов'язкової плати. Або звертається за субсидією, і в нього є борг понад 2 місяці. Це може бути заборгованість чи за водопостачання, чи електропостачання? Це за будь-яку послугу, яка буде враховуватись при призначенні субсидії. За будь-яку послугу. І, власне, і сума цієї заборгованості має перевищувати 340 гривень. Тобто те, що до 340 гривень, не впливає. І ще один позитивний момент є, що тому що є багато заборгованості, от я чув попередній ефір, колеги мої говорили, що є заборгованість, багато людей, які мають роками заборгованість. Власне, тепер законодавець щодо призначення субсидій, якщо людина не згідна з боргом, вона має право оскаржити це в суді і до рішення суду, по суті цього питання, субсидія буде перепризначатися, поки не буде рішення суду. До речі, я вас зараз про це детальніше запитаю, тому що в мене є борг, який насправді не мій борг. Він виник через те, що неправильно відповідні служби вписали показник, так, і мій борг більше, ніж 5 тисяч гривень, хоча насправді його немає. Зараз ми мою ситуацію розберемо, думаю, що вона може бути показовою для багатьох інших, але послухаємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Доброго вечора, будь ласка, запитуйте. Алло, добрий вечір. Так, так, запитуйте. Алло. Так, ми вас чуємо. Доброго вечора. У мене до вас питання. Скажіть, будь ласка, я людина передпенсійного віку, чоловік також. В даний час ми не працюємо. І субсидію мали спочатку, зараз взагалі зняли з нас субсидію. Скажіть, будь ласка, чи ми будемо мали ці субсидії, чи куди нам звертатися, що робити? І це перше. І друге... Ви, як голова захисту обласної адміністрації, може, маєте вплив на місто Тернопіль, тому що там неможливо ні додзвонитися, і коли дзвониш, до вас до людей люблять. Так що розберіться, будь ласка, з своїми підлеглими. Дякуємо вам за запитання. Власне, щодо субсидій, я так розумію, що це на літній період була нульова, напевно, так? Ну, якщо дозволите, по порядку по запитаннях. Перше запитання, я так розумію, що вам на літній період не получилася субсидія, тому що вам враховано, і вам, і вашому чоловікому враховано 2 прожиткових мінімуми для непрацездатних осіб, тому що ви працездатного віку, передпенсійного, але працездатного віку, і тому на літній період вам субсидія не получилася. Надіюся, що після початку опалювального періоду, на опалювальний період вам субсидія получиться. Власне, щоб після 15 жовтня, десь в числах 20-го, ви зверніться до місцевого управління соціального захисту. Щодо впливу на місцеве управління, ми дійсно, як департамент соціального захисту, здійснюємо галузеве підпорядкування. Це є управління в прямому підпорядкуванні міста обласного значення. Воно підпорядковане міській раді, утворене міською радою, але ми галузевий вплив маємо, і тому ваш сигнал прийнято, і я думаю, що буде дана вказівка керівнику перевірити і телефон, і перевірити, скажімо, ваш факт, вашу заяву в ефірі. Ми знаємо, що управління соцзахисту зараз займається соціальними картками тернополянина. Я думаю, що в них, можливо, і немає зовсім часу, аби думати про субсидії, хоча, бачите, велике навантаження. Власне, щодо моєї ситуації. Склалася така ситуація, що в мене є борг, так, і я сьогодні прийшла, кажуть, що так, ми можемо його, вам пізніше порахуємо, що його вже немає, тому що насправді виник через неправильний показник.
показник, але кажуть, що я звернулася запізно. І таким чином, в принципі, вже не матиму права на призначення субсидії, тому що вже сьогодні в нас 11 число, а в них вже там процес пішов. І може бути таке, що перший місяць так в мене вже не буде субсидії. Що я маю робити в такому випадку? Але давайте послухаємо ще один дзвінок і дамо відповідь на моє запитання, тому що дуже мало маємо часу. Доброго вечора. Доброго вечора. Алло, доброго вечора. Так, будь ласка, запитуйте. Скажіть, будь ласка, минулий рік зекономили кошти, написали заяву на повернення тих коштів, але наразі їх не надійшли. Скажіть, будь ласка, коли вони будуть? Чи варто економити в цьому році? Дякую. Дякую за запитання. Так, як я сказав, 130 тисяч домогосподарств ми маємо звернень. Це 700 за, гривень, це максимум 700 гривень. Кого? 700, максимальна сума 700 гривень. І ми зареєстрували бюджетні зобов'язання через органи казначейства, всі місцеві управління в області. Сума загальна по монетизованій, зекономленій субсидії становить близько більше 70 мільйонів гривень. Готівкою буде виплачено всім нашим жителям Тернопіль. І наразі є зміни до прийняття заяви, ще є додана можливість додати заяву людям, які по об'єктивним причинам не могли подати заяву до 1 вересня і до 1 листопада. І відповідне фінансування буде, ці кошти будуть проплачені, тому що, ще раз повторюся, що всі місцеві управління взяли борг перед державним бюджетом, і ці кошти будуть виплачені після відповідного надходження фінансування з державного бюджету. Тобто ще невідомо коли? Я думаю, що найближчим часом запрацювала Верховна Рада, будуть відповідні зміни до державного бюджету, кошти будуть виділені і заплачені. Дивіться, хтось написав, що виплатити йому ці кошти на картку, а хтось в управління поштового зв'язку. Я от написала спеціально управління поштового зв'язку, аби знати, як далі мене чи повідомлять, прийдіть, заберіть ці гроші, так, напевно? Чи мені оббивати пороги, запитувати, чи є вже ці гроші? Вам, якщо ви написали відділення зв'язку, то вам ці гроші повинні принести поштар. Додому принести. Зрозуміло. Давайте повернемося до мого запитання про заборгованість. Що мені тоді робити, якщо... Я так зрозумів, що якщо уточнюєте запитання, якщо дозволите, значить, перше, у вас був борг. Ви ставили борг, з яким ви не згідні. Так, тому що він виникне через те, що я і не плачувала. І обслуговуюча організація повідомила управління соціального захисту про те, що у вас є борг. Так. І вам субсидії не перепризначили. Так? Ну, напевно, не перепризначить, тому що ще ж немає п'ятниць. Так, тепер ви, скажімо, врегулювали своє питання з обслуговуючою організацією. У вас немає вже боргу? Ну, кажуть, що не буде боргу вже в кінці жовтня. Тобто можуть його списати в кінці жовтня. Тут дивіться, якщо ви врегулювали своє питання з обслуговуючою організацією, вам необхідно піти до обслуговуючої організації, взяти довідку посеред місяця, не чекаючи повідомлення в кінці місяця обслуговуючої організації місцевого управління соціального захисту, взяти довідку про те, що у вас немає боргу, і придивити це в управління соціального захисту. І вам зразу перерахують субсидії. Тобто я це можу зробити навіть зараз до 15-го? Ну, зараз ні. Ну так, завтра, післязавтра до 15 жовтня, щоб мені там не побачили, що в мене є... Вони побачать, що в мене є борг, і мені таким чином не перепризначать. Вони вже бачать. Вони вже бачать, якщо це борг був місяць, управління соціального захисту, тобто житлово-комунальна обслуговуюча організація повідомила... Вже подали. Так, напевно, швидше за все подали, але вам просто треба підтвердити, що сьогодні питання, що на сьогодні боргу немає, і подати в управління соціального захисту. Що робити ще тим, хто буде мати борг на початок опалювального періоду, вже після перепризначення субсидій, потім вирішить свої питання тоді, коли відчує, що немає субсидії, а не зараз, так, завчасно. Потім втрачається субсидія за один місяць, тобто вже в листопаді боржники, якщо це буде, повернуть кошти. Якщо це буде врегульовано зразу ж в межах місяця, то субсидія не буде втрачена. Якщо це буде врегульовано в межах місяця. Але разом з тим, всім громадянам я би рекомендував би все-таки уточнити, передзвонити в обслуговуючі організації, запитатися, яка власне сума, яка ситуація з моїм особовим рахунком, чи я маю якісь борги, чи я не маю якісь боргів. Тобто уточнити після проходження літнього періоду, уточнити свої, скажімо, що є, якщо немає квитанції з якихось причин. Ну, більшості організацій дають квитанції там, в кінці місяця, нарахована сума боргу, скільки треба оплатити. Якщо немає цього, то варто було би це уточнити і на випередження спрацювати, і
погасити борг або уточнити ситуацію з обслуговуючим дуже важливо, що ми саме зараз про це говоримо, тому що ми ще маємо четвер і п'ятницю, так, коли ці питання можна, в принципі, вирішити, адже перепризначення вже буде з понеділка. Для тих, в кого індивідуальне опалення, в кого централізоване, мають, напевно, більше часу, тому що... І, до речі, з 15 жовтня відбудеться перепризначення і початок опалювального періоду, незалежно від початку опалювального періоду за рішеннями органів місцевого самоврядування. Навіть, якщо говорили мої в попередньому сюжеті колеги, що можливо, не буде 15, бо буде 19 градусів тепла, чи там 18 градусів тепла, ну, суть того, що не буде юридичних підстав для початку опалювального сезону, то для людей, які користуються індивідуальним опаленням, 15 жовтня – це сигнал для початку опалювального періоду. Так, що можемо включати. Відповідно до постанови Кабміну. І дуже коротко ще про оплату в розстрочку. Чи можемо зараз ті боржники оформити договір, так, і начебто домовитися про те, що ми будемо платити в розстрочку? Таким чином ми також маємо документ для органів соцзахисту, що у нас все нормально, ми платимо в розстрочку. Чи, власне, тут вже ця норма не діє, тому що це для тих, хто не має субсидії? Власне, я знаю, що я маю таку інформацію, чи не маю іншої інформації, а маю інформацію про те, що всі житлово-комунальні організації, вони йдуть на зустріч громадянам, тому що важливо навіть реструктуризувати цей борг і отримати кошти за послуги, чим безнадійно цей борг висить. Тому всі організації йдуть на укладення угоди щодо поступового погашення боргів. Тобто є в нас жителі області, які користуються... Так, і якщо це отримуєш субсидії, власне, принести копію цієї угоди, підписаною обслуговуючою організацією і заявником, пред'явити в управління соціального захисту, і субсидія буде перепризначена. Ну, що ж, дякую вам за розмову, дякую глядачам, що дивитесь і довіряєте. Бачимо, що є кілька змін, які дуже важливі, але очікуємо, що 15 жовтня буде перерахунок, маємо ще четвер і п'ятницю, аби залагодити всі свої проблеми, аби потім ми таки мали субсидію на опалювальний період, що, власне, дуже необхідно, тому що дорого доведеться платити, якщо субсидію цю ми втратимо. Зустрінемося наступного тижня. До побачення.